Журжурилася над Журберегом журжурака молода, тихим ревотом не хміль веретом закипала у вісі вода. Журжурилася, косилася на підбите крило, сий бистрицею, півдовицею понеслася ріка вдаль села. Чуся голосу, чуся совісті, журавля. Чуся голосу, чуся совісті, журавля. І за рішенням журі ми нагородимо головним призом того, хто набере найбільшу кількість ваших овацій, шановні друзі. Отже, згадуємо, як всі співали, і наразі ми слухаємо Каріну, яка заспіває нам пісню номер 60. Пісня має назву «Намалюй тобі зорі». Каріна, з якої ти вулиці, нагадай нам? Вулиця Лесі Українки. Тобто, хто з Лесі Українки, думаю, тобі їй зараз допоможуть. Отже, Каріна, пісня номер 60. Підтримаємо. Буде звучати зараз. Пісню про червону руту подарує нам Олеся. Де ви живете? Нагадайте. Попово. На Попово. Найспівочіша вулиця Старокостянтинова. Слухаємо пісню і даруємо овації. Ну
Вітаємо, шановні друзі, номер 2. Підготуйте нам, будь ласка, 3. А Калина, Неверба, Надійко, ти з якої вулиці? Зарічна. Зарічна вулиця зараз буде виступати, її представниця Надія, а Калина, Неверба. Підтримуємо під кінець. Дякую, Надійко. Марія, пісня номер 14. Пісня, яка лунала у нас в попередньому турі, але зараз вона вже буде під музику, тобто з фонограмою. Пісня «Мій рідний край». Марійко, а ти з якої вулиці? Заводська. Заводської вулиці лунатиме «Мій рідний край». Адреса, за якою знаходиться вулиця Миру. Ну ти на 3, да? А там 15. Сходи і познайомся, як пісня «Ти моя» для вас. Коли один, тебе немає, все не круги, бари втрачає, блигне все. Без тепла твого тіла зігріє, коли нема сміху твого, світ забирає, без нього й небо стає, чорно-білий маріто без крили, серед тисяч і тисяч сліпих облич, і з безсонні чужих думок, я благаю, зробиш кров. Привітаємо членів нашого журі.
яка теж і так само, як і ви, прослухала всіх-всіх учасників нашої національної дороги забави пісні рідної землі. І під ваші оплески на сцену я запрошую всіх фіналістів. Це Карина Ситник. Надія Лисичина. Маша Голюк. Вадим Маєвський. Сопронюк Олеся Ващовноски. Так, а зараз я А тепер ваші оплески міському голові. І я запрошую людину, без якої наша зустріч сьогодні дійсно не відбулася. Василь Васильович, де ви є? Василь Васильович підійде? Підійде. Ну що, шановні друзі, уважно вислухавши ваші побажання чекати його і ваші шанування, вирішено долю призів фіналістів. Отже, сюди хочу попросити підійти двох чарівних дівчат. Це Олеся Сопронюк та Надія Лисичина. Під ваші оплески. Це ми приймаємо, так що нагороджуйте медалями. Перший володарів фестивальних фіналістських великих медалей Олеся Сопронюк та Надія Лисичина. Наступного я б хочу попросити підійти до нашого Миколи Степановича, аби отримати свою медаль. І свій приз – Вадим Маєвський! Спеціально виготовлено велику медаль фіналіста караоке забави пісні рідної землі, а також приз для фіналіста отримує. Як ви думаєте? Каріна чи Маша? Каріна! Отримує Марія Голюк! Подарунок. Подаруночок. Ну що? Подарунки закінчились. Порожній ящик. Але є ще одна невеличка медаль, яку вручає міський голова Каріні Ситник. Ні, медаль, чекай, чекай, чекай. Медаль? Я коли взяв перше, подивився, що тут досить золота. Всередині. Золота. Золота чи ні? Ну? Да. Да. Пробуй на зуб. Побережно. Це дитина. Переможцю караоке, переможцю національної караоке забави пісні рідної землі від Миколи Мельничука. Скажи, будь ласка, що ти зробиш з тим, що зараз тобі вручає міський голова? Ти читаєш виконавчий комітет, умієш читати? Читай для всіх. Виконавчий комітет Старопісантинівської міської ради, сертифікат переможця національної караоке забави пісні рідної землі «Ситник Каріна». Нагорода, путівка на відпочинок в період травень-серпень 2017 року. Міський голова Микола Мельничук. Кариночка, Кариночка, іди сюди. Іди сюди. Ти зразу. Ти ж сказала, що поїдеш відпочивати. Ти не сказала, що ти віддаш мамі, дідусю, бабусі. Ти сказала, що собі.
Ну і міський голова послухав і сказав, що так, ти поїдеш в молоду гвардію. Саме в той період. Так що ми тебе вітаємо. Мамо, відпочинь ти від бездоньки, бодай 21 день. А тепер загляни туди. То від міського голови туди. Але ми ще з одним призом приїхали. Хочу зачитати цей «100 Костянтинів – місто, яке гідне європейського майбутнього». Тому не дивно, що цьогоріч 100 Костянтинів є учасником всеукраїнської програми «Золотий фонд нації – Україна, Європа, світ». Сьогодні ми відзначаємо 455 років надання місту 100 Костянтинів Магдебурзького права. Цієї нагоди народному артисту України Мар'яну Гаденку випала честь вручити сьогодні відзнаку, медаль і посвідчення, яке довірив вручити Герой України, голова правління Українського фонду культури Борис Олійник, згідно національних рейтингів України. Медалі «Золотий фонд нації» удостоєний Микола Степанович Мельничук. Микола Степанович, ви знаєте, я не знаю, чи я щасливий на приїзд Старокостянтинів, чи ви щасливі на мій приїзд, але вперше я приїхав до вас 24 серпня, коли ви отримали медаль від президента, а сьогодні дійсно це вперше ви отримуєте медаль від Українського фонду культури Борис Олійник та правління Української конфедерації журналістів. Першу книжку, де Старокостянтинів буде внесений в європейський перелік міст, буде надрукована і передана вам до вашого міста. Тож. Що отак ви підете. Так і не підете, тому що я ще подарую вам свою пісню, а зараз я хочу, щоб вам подарувала пісню сьогоднішня переможниця. Ви не чули її співу, але перед тим, як вона подарує пісню, я хочу вас щось попросити. Я як голова журі і співзасновник разом з президентом України 94-2005 років Леонідом Кучмою Всеукраїнського телевізійного фестивалю «Соловейко України». Сьогодні хочу запросити трьох дітей зразу до фіналу, до заключних турів. Нехай потім вони на мене трансферуються, але цих дітей не можна не показати Україні. То я хочу попросити вас і ваших депутатів, і Василь Васильович, схилити голову перед вами, сказати дякую. Але найдіть ще пару рублів, щоб ви не могли доїхати Старокостянтинова до Миргорода разом з міським головою і повернутися з перемогою назад в Старокостянтинів. Дякую за таке гарне запрошення і таку гарну пропозицію. Я думаю, що знайдуться кошти і в наших меценатів, або в бюджеті міста для того, щоб відправити наших хороших співаків за перемогою до Миргорода. Так? Дякую. Хочу оголосити їх імена. Це Крещеницька Іванна, Марія Голюб та Вадим Маєвський. Ну що ж, і дійсно подарунок міському голові. Номер 60. Намалюю тобі зорі.
Це що таке? Це що таке? Пану пішла вперед, схилила ту голову, сказала дякую. Дякую. А вже підняла голову туди нагору, тих, що дякуючи їм ти перемогла. Їм і їм. Добре радості. Дай Боже, щоб у наших дітей, Ірина, завжди були такі і внуки. Сльози радості, сльози щастя. І вірте мені, скільки в мене в житті було падінь, я завжди вірив, що будуть злети. І тому я сьогодні тут перед вами. Якщо б я не вірив, а ще проще, то просто піднімай пінколи голову до гори і кажіть, Боже, дякую тобі за всіх і за все. І Боже завжди буде з вами, повірте. Ну що ж, відбулося дійсно конкурс, є переможці. Я щиро вітаю всіх учасників, які приймали участь. Щиро вітаю переможницю. І то, що вона так радіє, радості, сльози на очах, це дуже приємно. Всім побажаю подальших гарних виступів, перемог. І дай Бог, щоб вам таланило, і ви співали, прославляли наше рідне місто Старокостянтинів на теренах України і за її межами. Всім добра, успіхів і удачі. Ну а тим, хто має їхати на конкурси України, обов'язково поїдуть. І переможницю з перемогою ще раз. І, шановні друзі, хочу сказати, що даний конкурс відбувся за підтримки Аграрної партії України, Аграрної партії Хмельниччини і Аграрної партії Старокостянтинова, головою якої є співак Олександр Михайлович. Поаплодуймо їм! Всі ці призи, всі проплати зробили вони. І так, чому так гарно? О, дороги наші не зійшлися, тоді як рідно сіло. Але я дійсно хочу щиро побажати, щоб здійснилися всі наші мрії з вами, ті, які для нас не здійснилися. Щоб наші внуки, бодай, жили у великій, заможній, могутній державі, імені якій Україна. То щасливої долі, хоча б нашим внукам, правнукам. Ну, як нас тут не буде, то будемо їх підтримувати від тебе, як наші батьки підтримують нас. Загадав собі долю. Yes. Танцюю, не наш зробити, а що сумно? Уже він не злий, він дуже нормальний. Загадав собі долю і на щастя вгадав. Як на мене доволі, усього я надбав. Я не заздрив нікому, іншим теж не велів. Я не Бог, не ікона, я живу на землі. Я не заздрив нікому, іншим теж не велів. Я не Бог, не ікона, я живу на землі. Я кохав, був коханий, дні веселі були. Вірним друзям до храма своє серце ділив. Україну єдину.
щастя десь там у небесах. Я не зраджу нікому і за всіх вас молюсь. Я клянусь на іконі, я усіх вас люблю. Я не зраджу нікому і за всіх вас молюсь. Я клянусь на іконі, я усіх вас люблю. Загадав собі долю і на щастя вгадав. Як на мене доволі, усього я надбав. Для вас, мої любі жінки, все минуло, рідне, все минуло. Yeah.
Ну то давайте ми зробимо завітак. Можна від імені міського голови і від свого імені, від себе особисто. Подарувати вам наступну пісню, яку я написав і присвятив своїй дружині. Дійсно, ті, яка терпить такого, як я, ну, 40 років, це не один день. Тож я вам бажаю ще 40, а потім розбігайтеся. І для вас ця пісня. Запрошуйте на танець при всьому місті. Прошу. І слухайте уважно текст. Можемо підтримати. Чоловіки, запрошуйте, запрошуйте жінок, погнітеся. Любити. Я не вмився з вісьми, тобі журитися не треба, нас обдарованого крильми, у наших душах голос неба. Я не вмився з вісьми, тобі журитися не треба, нас обдарованого крильми. Душа голосне, на плечі впав густий туман, ми зрозуміли дуже пізно, що всі розлуки то обман, коли лунає наша пісня. Я не вмився з вісьми, тобі журитися не треба, нас обдало. Душа голос неба, я не умився слізьми, тобі журитися не треба, нас оберемо крильми, у наших душах голос неба. Там дано світить, і до небесі мати крила. Я не умився слізьми, тобі журитися не треба. Нас обдаровано крилами, у наших душах голос неба. Голові, а там за синім небосхилом любов з весною оцвіла. Роки пройшли та образ милий на серце тугу навівав. Ми вже не діти, наші діти до хати внуків привели, та ми не можемо старіти, бо в серці юність зберегли. Пройшли роки, та в серці згадка, як човен у морі. Ви рима,
що в душі уже зима. Ми вже не діти, наші діти, до хати внуків привели. Та ми не можемо старіти, бо в серці юність зберегли. Пройшли роки, та в серці згадка. Як човен в морі вирина, як вам живеться, емігрантко моєї юності. Весна, see you.
сонця на стежках, які давно пройшов. Може, з полем нового причастя виросте твоя нова любов. Горять кохані цілі будні.
золота, але камені вже сніг. Друзі золоті, молоді літа, а мої літа вороги. Засипілась в небі зірка рання, я до тебе йду, моя кохана, щастя наші долі не покине. Бо бажання в нас обох єдине, щастя наші долі не покине, бо бажання в нас обох єдине. Ти єдина і кохана, серцю ти така жадана, сяєш наче зірка серед ночі. Знаю, ти мене чекаєш, у віконце виглядаєш, що зарянуть мої таї очі. Доля нас навіки поєднала, щоб лихо хату обминало, щоб розлуки горя не зазнали, а зірки нам щастя віщували. Щоб розлуки горя не зазнали, а зірки нам щастя віщували. Yes. Ти єдина і кохана, серцю ти така жадана, сяєш наче зірка серед ночі. Знаю, ти мене чекаєш, у віконце виглядаєш, що зарануть мої далі очі. Світилась в небі зірка рання, я до тебе йду, моя кохана, щастя наші долі не покине, бо бажання в нас обох єдине, щастя наші долі не покине, бо бажання в нас обох єдине. Ти єдина і кохана, серцю ти така жадана, сяєш наче зірка серед ночі. Знаю, ти мене чекаєш, у віконце виглядаєш, що заглянуть у мої карі очі. Ти єдина і кохана, серцю ти така жадана, сяєш наче зірка серед ночі. Що заглянуть у мої карі очі. Життя з удач і неудач, воно мов птаха пролітає. Вміти молити пробач, кохання справжнє нас навчає, прощані погляди сумні, та в серці зла триматься не буде, то вирувати був хто ні, давай про це поміг забудем, почекай підожди, я всього не сказав. Не спішіть поїзди на вечірній вокзал.
не часто, скупатись треба у журбі, що відчувати принаду щастя, я на тепло своїх долоні, візьму твої тривоги й болі, щоб не погас твій вогонь, у нас серця ще не схололі. Почекай підожди, я всього не сказав, не спіши поїзди на вечірній борсал. Сучасного українського романсу «Осіннє рандеву» у Миргороді. Цьому фестивалі вже цього року 16 років. І декілька років тому, а саме 10, вже говорилося на цій сцені, але в день вони побачили один одного. Композитор, поет-пісняр, голова журі Мар'ян Гаденко та тоді ще невідома нікому співачка, а зараз її вже всі величають як співоча українська молодиця, володар гран-прі міжнародних пісенних конкурсів, яка зараз спішить на зустріч із вами. Зустрічайте, Тетяна Кисляк! Ой-ой-ой, зав'язалася в пустилу,
діточкам, які зараз тут присутні, ця пісня саме для вас, пісня Мар'яна Гаденка. Чоловік пів,
шоколаді, горілки, шаку. У житті, як у житті, не вини перконю, ні бабусю у лісі, бородою колею. У житті, як у житті, не вини перконю, ні бабусю у лісі, бородою колею. У житті, як у житті, не вини перконю, ні бабусю у лісі, бородою колею. Наступну пісню я хочу присвятити чоловікам і подарувати саме цю пісню, а всім побажати, щоб до вас завжди повертались ваші кохані. Отож, пісня Мар'яна Гаденка для вас. Танець. І сюди поближче, і будемо зараз танцювати далі, так?
Тож я бажаю шаленого кохання. Поїхали.
щоб ви ніколи в житті не журилися, не зважаючи ні на що. Отож, на вас. Запрошую на сцену голову обласної організації аграрної партії Сергія Петровича. Прошу. Голову Старокостянтинської міської організації чи міської районної Співак Олександра Михайловича. Мар'яна Годенка. Шановні пані і вас сюди. А так сьогодні хочу вам сказати, що якраз завдяки спонсорам Аграрної партії України, Аграрної партії регіонального Хмельницького відділення і міської організації відбулось сьогоднішнє дійство. Поаплодуємо нашим спонсорам. Запрацювали. Ну і, звичайно, хочу подякувати Мар'яну Гаденко з тими прекрасними пані, які сьогодні дійсно нас помилували українською піснею. І дійство, яке відбулося з четвертої, чи там півчетвертої до шостої караоке, де наші діти, де наші співаки могли взяти участь і вибороти першість. Скажу відверто, що журі підійшло вірно при розподілі трьох місць і зробило правильний вибір. І всіх трьох претендентів на перше місце відзначило. Перше місце – це відпочинок, друге місце і третє – це поїздка на всеукраїнський конкурс, де наші учасники покажуть наше місто всій Україні. Ну і хотів би щиро подякувати Мар'яну Гаденко і дівчаткам за той гарний вечір, за той красивий концерт, за ті мелодійні голоси і звичайні пісні. Дай Бог вам здоров'я, ще гарно-гарно довго співати. Дякую. Ну а спонсор нас і до міського голови приїхав не з пустими руками, хотів мені там за лаштунками подарувати. Кажу, ні, на всій сцені, щоб бачили, що міський голова хабарів скрито не бере, бере відкрито. Будь ласка, даруйте. Шановні земляки, другий день свято, приємно святкувати. Я передаю голові Аграрної партії України Івашуку Сергію Петровичу мікрофон. Святом вас! Шановні старокостянтинчани, ви знаєте, сьогодні дуже приємно вітати вас зі святом, тому що у вас дуже прекрасні люди. Старокостянтинів – це як серце не тільки Хмельницької області, але й всієї України. У вас дуже є велике щастя, тому що є такий дуже прекрасний, молодий, енергійний очільник міста, я думаю, незмінний, про 10 років, а ваш
мер залишиться і буде працювати на право старого Костянтинова, тому що я тільки до нього зберу завжди в енергійній, в роботі і думаю про кожного з вас. Тому всім вам здоров'я, добра. От, і ви знаєте, от, сказали, що з Костянтинівки, дівчата, от сьогодні наші там Білогірський і Сяславський ансамбль приїхав з Олександрівки Донецької області. Тобто це ще раз зайві говорить, що Україна єдина, і незважаючи там на різні, скажімо, можливо, віддаленості, у нас єдине серце, єдина душа. Святом Старокостянтинів! Щирі аплодисменти! Шановні друзі, мені сьогодні буде дуже приємно при вас всіх привітати Мар'яна Гладенко з днем народження. Йому 5 днів тому якраз був день народження. І цей прекрасний витвір наших гончарів, риба із, бачите, трьома підставами під свічі. Це буде його згадка про Старокостянтинів назавжди. Річ досить цінна і досить ексклюзивна. В одному екземплярі. Пане Мар'яне, прошу прийняти від міського голови оце красивий витвір. Ловіть далеку пісневу дорогу. Ну і нашим красуням квіти за сьогоднішній файний вечір. Теж цілую. Почули всі, правда? Тому, шановні друзі, щиро дякую від всіх вас і нашим спонсорам від Аграрної партії України, Хмельниччини і так далі. Це Владимир Михайлович, ми вже теж друзі давні. І дякуючи йому, сьогодні є прекрасне підприємство Старокостянтинові, це Старокостянтинський завод цукровий, який годує нас солодким, гарним, європейським уже цукром. І хочу якраз всіх повідомити, буквально через 3-4-5 днів буде запущена ТЕЦ з турбіною, і підприємство, крім того, що цукор вироблятиме, ще вироблятиме електричну енергію для нашого міста. Подякуємо нашим спонсорам і Михайловичу. Ну, дорогий друже, вже тепер. А знаєте, як ми дійсно познайомились? Я вам розказав, він сказав, що Василищина точно так. Але ми приїхали цілий автобус, 52 чоловіки. З хором, з танцювальним колективом, ансамблем ножки. До хореоркестру, як має бути, як в коридорі з'явилися, як помахнули. Він каже, ви куди, тут все по програмі. А я кажу, ви земляки, ми без програми. Кажу, будете аплодувати і довго пам'ятати. Не хотіли випустити, чесно кажу. Так розкажіть було. Ви трошки поскромничали. Ні, ну ви розумієте, перехвалити теж погано. Возьмеш, перехвалиш, загордяться, забудуть про тебе. Я ж кажу, я їхав сюди 12 років. І ось я думав, як сьогоднішній закінчити вечір. Ну, просто сказати людям дякую за підтримку, це просто. Сказати вам дякую за те, що замерзли разом з моїми дівчатами з 4-ї години до 8-ї, це теж просто. От підійшов до мене офіцер відставний і каже російською мовою, а як ви відноситесь к русскому язику? Ви знаєте, я відповів йому прямо. Кажу, я українець, в мене рідна мова українська. Але я не цураюся російської мови, якщо російська пісня Мар'яна Гладенка йде в Росію, і її співають Саша Сіров, покійна Валя Толкунова. Це є краса. А якщо йде з Росії до нас, я беременна на це временно, то це є ганьба. І я а ви споєте сьогодні? Я йому пообіцяв і просто як генерал обіцяю офіцеру, він повинен виконати. Ось. Тому як офіцер офіцеру, я пообіцяв вам, а виходить, що цю пісню дійсно дарую всім вам. Я дякую долі, що вона нас звела. І вона проста пісня. Її написав до свого ювілею.
І вона просто називається «Мої друзі». Подивіться там, будь ласка, Іра Танечка, давайте ми її заспіваємо разом з друзями. То, що російською мовою, вона саме краще, зараз почуєте слова. Ось, тому ми не будемо казати, що ми різні, рідні, але ми і не різні. Тому що дуже багато хлопців, на мій превеликий жаль, гине на передовій сьогодні словом «мама». Тих хлопців, у кого російська мова рідна. І ми нічого не можемо зробити. Але ми будемо дякувати всім вам, дідушку, який живе на Україні, утром буде смотреть на бабушек і буде говорити їм: «Я тебе кохаю, бабусю». І тоді це буде саме суперове. Тож пісня для друзів. Мої друзі. Хто вас вперед, хто нас так ставить? Мои друзья, я столько видел, что до краев полна душа. Я так любил и ненавидел, я был богат и без гроша. Земля кружилась под ногами, летели дни календаря. И вот теперь я снова с вами. Мои друзья, мои друзья. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Друзья, поверьте, в жизни этой не просто верить и не верить. Найти все нужные ответы, преодолел ошибок и нить. Смеяться вместе над бедою, своих печалей не таять. Спасибо вам, что вы со мною. Мои друзья, мои друзья. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Здоровья! Дякую! Счастья! Добра! Слава Украине! Слава друзьям, які на сцені! Друзья мои, не унывайте, ведь жизнь дается только раз. Сердца любимым открывайте, и все наладится у вас. И будет осень золотая, прощаться песни журавля. Я к вам вернусь, я точно знаю. Мои друзья, мои друзья. И все. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо Богу. Не сосчитать прожитых дней, спасибо тоже.
Тож, дай Боже вам силу, наснаги, добра і трішечки грошей, аби четверту свічку щонеділі на службі виклали за ворогів. Тоді будете мати більше друзів. Дякую вам. Дякую. То з вами сьогодні було Ірина Макеєва, Костянтинівка Донецької області, Пекана Кисиляк, Прилуки і Тричий Дідусь Мар'ян.